Нові виклики – це привід для пошуку нових можливостей. Аграрний сектор – не виняток. На Львівщині торік вшестеро зросли площі насаджень фундука. Тепер вони займають 80% з усіх 128 гектарів горіхових садів, які є в регіоні. Причому, як запевняють в обласній адміністрації, половина з них закладена за кошти державних грантів. Однак з'являються на Львівщині і не менш екзотичні фрукти і овочі, і інші насадження. До нас доєднується зараз військовослужбовець, який до того, як піти у військо, почав займатися аграрним бізнесом і вирощувати не зовсім притаманну нашому регіону культуру батат. Іван Павліч з нами зараз на зв'язку. Пане Іване, доброго вечора, вітання зі Львова і слава Україні. Героям слава, вітаю. Пане Іване, ну і, напевно, традиційне питання, яке ви чули не один раз, але все ж таки задамо його і в нашому ефірі. Чому саме батат? Дуже цікава історія. Я ніколи не планував його вирощувати, якщо чесно. Я в своєму цивільному житті до повномасштабного вторгнення займався таким цікавим проєктом. Тарілка, у вас, напевно, теж про нього були сюжети. І от в розмові про залучення нових партнерств в наш продовольчий банк я зустрівся з одним з топ-менеджерів однієї мережі ресторанів. І він каже: «О, Іван, я знаю, ти фермерством займаєшся. Слухай, ми купуємо багато батату для нашої мережі, але купуємо все на шуварі». І каже, воно десь з Китаю, напевно, приїжджає. «Ти не знаєш, хто вирощує батат?» Я кажу: «Та знаю, я вирощую». І, ну, я коли сказав, що я вирощую батат, на той момент я ще, чесно, навіть не знав, що це за культура, як вона виглядає і чи, в принципі, її можна виростити. Але сів ввечері в інтернеті, почитав, подивився, побачив, що, в принципі, на півдні України досить багато таких невеликих дачників її вирощують, так, були декілька навіть таких підприємств, які в промислових масштабах його вирощують, і думав, ну, варто спробувати. У мене на той час вже було своє фермерське господарство, от, і в 20-му році я заклав першу таку тестову ділянку, зібрав перший урожай, і, в принципі, з того часу воно все закрутилось. Угу. От така історія. Ну, хто не знає, що таке батат, то це щось таке подібне на картоплю, але воно довше і солодше. Ну, це принаймні з мого особистого досвіду. Іване, ну, вирощувати батат на сході України чи на півдні України і вирощувати його на заході – це дві різні різниці, як кажуть в Одесі. Наскільки це вибаглива культура для нашого регіону? Наскільки проблемна для вас, як для фермера? Ви знаєте, дуже сильно змінюється клімат останнім часом, бо, наприклад, на півночі Київської області я знаю, що вже закладають промислові плантації фісташок, що, ну, не зовсім комфортно колись було навіть в Криму вирощувати. Так? Батат – цікава культура, він любить багато сонця і любить багато вологи. Тобто в нас, на нашій Галичині, якраз, в принципі, зараз складаються досить сприятливі умови для його вирощування. Перших там 2-3 тижні після висадки він потребує реально дуже багато поливу, а далі йому потрібно тільки сонце, і він гарно росте. Іване, ми знаємо, що ви зараз служите у війську. Хто займається бізнесом, поки ви служите? Ну, насправді пощастило з тим, що до повномасштабного вторгнення в мене вже було налагоджено багато процесів, так. І, в принципі, старт для бататка мав бути на 22-й рік, тобто як для бренду і так далі. Але, на жаль, ну, сталося те, що сталося. Я повернувся в Збройні Сили, бо я до того часу був в АТО. І, в принципі, в 22-му році жодних плантацій ми не закладали, а в 23-му році силами всієї родини, так, я вирішив все-таки відновити от вирощування такої культури. Дружина взяла на себе повністю складову щодо брендингу, візуалізації, створення отакого типу приємного вайбу батьківства і всього іншого. Бо в нас якраз в 21-му році народився син буквально за 2 місяці до початку війни. І батько і тесть взяли на себе всі обов'язки по культивації оранці, закладанню саджанців, поливу і т.д. і т.п. Тобто в мене, якщо і були якісь можливості приїхати ближче додому, то я так буквально просто оком заглянув, що все добре і все. Ну, з відео ми побачили, що це не зовсім маленькі плантації, достатньо великі. Відповідно, ви цю продукцію повинні десь реалізовувати. Куди ви її реалізовуєте, хто її купує, як у вас налагоджена логістика, це якась самостійна доставка, люди до вас приїжджають на поле, забирають, як це все працює?
Насправді є вже певний пул таких старих клієнтів, які купували в передньому році батат, і дуже багато людей втішилося, бо чекали, коли ну чи я повернуся до вирощування батату там будь-коли, так і в принципі перші замовлення прилетіли саме від них. Є деякі замовлення від таких локальних ресторацій, тому що в принципі на ринку хорика є зараз такий тренд. Всі шукають місцевого крафтового виробника, який вирощує ну якусь таку відносно органічну продукцію, так і вони знають, наприклад, що саме, наприклад, ну це прикольно, коли той батат вирощений в Львівській області, а не приїхав до нас з Китаю. От десь так. Угу. От доставка відбувається з сервісом Нової пошти. В принципі, все досить автоматизовано. Хлопці на пошті навіть вже знають, в принципі, що має приїхати батат в такій-то годині. Вони там допомагають розвантажити автомобіль, все. От і в принципі, ну я ж кажу, за попередні роки вдалося автоматизувати досить багато процесів, тому якихось там надзвичайних проблем поки що з реалізацією немає. Іване, ми вже говорили про те, що батат – це не зовсім притаманна Львівській області, принаймні до того, як ви почали вирощувати її серйозно культура. А які є страви з батату і яка з них є вашою улюбленою? Наше улюблене з дружиною і з сином – це запечений батат, який зверху затертий пармезаном. Mm-hmm. Дуже класно смакує, він робить таку лупочку, і вона має дуже дуже такий специфічний смак, особливий. А якщо чесно, мені вже клієнти скидували, що тільки не скидували, що вони з батата виробляють. Так, батат фрі дуже популярно там для дітей, яким подобається фрі. Так, я особисто готував декілька разів от з фіолетового батату. Зараз він на зображенні. Крем-супи вони теж досить непогані виходять. Одні клієнти готували дируни з батату, тобто його він піддається готуванню як звичайна картопля, можна експериментувати, будь-як готувати. Є люди, які їдять сирий батат. Я пробував, ну так, знаєте, на гурмана. Тобто дуже цікавий коментар у мене був в соціальних мережах недавно, що в табір дітям купили батату. Половину батату засмажили, половину батату діти з'їли сирого, їм сподобалось. Тому навіть так буває. Цікаво, чи ефект такий же ж, як з'їсти сиру картоплю. Я знаю, як хлопці в школі використовували цей метод для того, щоб підіймати температуру. Сподіваємося, нас діти не дивляться. Іване, якщо є бататко, то ми так собі з Віктором подумали, що має бути продовження із якоюсь маминою лінією. Не знаю, наприклад, якісь ма, там, слини або ще щось. Чи плануєте ви продовження цього бренду в напрямку з словом мама? Чесно, дуже хочеться просто бути вдома і мати можливість хоча б чимось зайнятися. Ідей до масштабування проекту багато, тому що є варіант, наприклад, там виготовляти чипси з батату, дуже класно можна робити, наприклад, муку з батату. Ну дуже багато різних варіантів для такого масштабування чи диверсифікації діяльності, так, але на то все просто потрібен час, руки і бути на місці. На жаль, зараз не можу собі такого задоволення дозволити. Іване, дякуємо вам щиро. Бажаємо вам повернутися з перемогою додому і таки реалізувати всю цю неймовірну кількість проєктів, про які ви нам розповідаєте, про які ви собі запланували. Іван Павліш, військовослужбовець, засновник проєкту «Бататко», був гостем цієї частини нашого ефіру.